сразу. На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Ігорем Дроздовим. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російських агресорів. Це був настоящий друг. Коли почалась війна, він самий перший зразу пішов у воєнкомат і дуже переживав, що ці гади ходять по нашій землі. Був дуже добрий, був відповідальний, трудолюбивий. Дуже добра людина була. Це мій сусід. Ми дуже вже давно з ними товаришували, дружили. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш чоловік. Загинув Ігор Дроздов у бою 25 липня у Херсонській області поблизу села Білогорівка. Чоловіку виповнилося 40 років. Він був справжнім героєм. Я не можу говорити, але він був справжнім мужчиною. Родив справжніх двох синів, таких же захисників нашої батьківщини, як він сам. Ми його ніколи не забудемо і будемо прикладати максимум зусиль, щоб цю сволоту казапську вигнати з нашої землі. У захисника залишились мама, сестра, дружина та двоє синів. Дроздов Ігор Володимирович – це корінний житомирянин, який закінчив нашу 28-му школу, потім навчався в Житомирській політехніці. Під час навчання також закінчив військову кафедру Житомирського військового інституту, де здобув первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. У званні лейтенанта він вже брав участь у збройній відсічі збройної агресії Російської Федерації, яка почалася 24-го лютого цього року. Ми повинні пам'ятати про наших загиблих воїнів, а також наших живих героїв,